ми націлені на те, аби вся позитивна робота, яка ведеться нашим урядом, отримувала 100% підтримку Народного фронту. Позиція Народного фронту – робити все можливе, аби допомагати уряду впроваджувати реформи країни. І починаючи з уряду Арсенія Яценюка і уряду Володимира Гройсмана, який продовжує всі започатковані реформи Арсенія Яценюка, ми будемо підтримувати уряд Володимира Гройсмана в тих реформах, які він провадить. Єдина недовіра до прем'єра, яка існує, це до прем'єра Тимошенко. Ніколи знову, як то кажуть, тому що ті руйнівні наслідки, які відбулися за часів її керування, вони є дуже руйнівними для економіки нашої країни. Тому ми працюємо виключно на конструктив, на те, аби країна розвивалась в позитивному проєвропейському напрямку і робила все можливе, аби українці отримували позитивне задоволення і ставлення від української влади.